Вже в цьому 2018 році форма договорів із споживачами комунальних послуг має змінитися. Новий документ можна укладати як із індивідуальним, так і з колективним споживачем – ОСББ або уповноваженою особою, представником мешканців багатоквартирного будинку. Угоди, підписані до того, як закон набрав чинності, діятимуть іще рік – так званий перехідний період. В течение этого года должны все люди определиться с моделью договора, в котором они дальше будут хотят сотрудничать с организацией и заключить тот или иной договор. Индивидуальный договор, коллективный договор. Вот. Так, если люди в течение года не определятся, ну, не сойдутся с мыслью, какой договор лучше для них заключить, то предприятие буде вынуждено заключити, як говориться, індивідуальні договори з усіма потребителями. Ті громадяни, що не створили ОСББ та вирішать напряму сплачувати постачальникам за індивідуальними угодами, доведеться миритися із низкою нюансів щодо абонентської плати. Якщо предусмотрено, що в оплату людям буде входити як тариф утверджений, буде включитися абонплата за предоставлення абонентських услуг, и будет еще будет входить оплата по обслуживанию внутрішньодомових сетей. Після переукладання угод усім боржникам доведеться платити пеню – 0,01% від суми боргу за кожен день прострочення платежу. Наприклад, до днів несплати будуть дорівнювати 1% від суми заборгованості. За рік максимальна сума санкцій сягне 3,65%. 0,01% – це максимальна стоїмость, яка буде примінятися договором між потребителем, може бути, вона уменьшена. Наскільки це вже буде індивідуально підходити підприємство і потребитель к этому вопросу. 6 червня новий закон про ЖКГ набере чинності та замінить нинішній. Останній вже не матиме зворотньої сили. Ольга Дабаріна, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.